Будет 28 серпня праздник, то после этого праздника были, как ты Катя и Степанови хлопцы. На пьяную голову пішли, в чем якось спалили частину кульоні. И вот так, тоді вже воно зав'язалось один на другого. Тобто і часу тоже як зібрали зимою, то вони спалили село повністю Радихов, може, хат з 10 півтора осталося. І 102 чоловік, 102 людини були. Це спочатку українці спалили частину польської колонії, так, а потім, да, потім поляки хід відповідь зробили. Віддавали свої долги. Угу. Ой, добра не було дитина. Ще згадую, як 7 років йшов до школи, вже 82. Бачиш, і тільки що хочу. А скільки років школа? Скільки років в школі навчались? Та я що, я тоді ще сім класів. В армію відправили, теж, як то вони все казали, то ще тоді русські бандьори, в Восточний Казахстан. Ми, наш був відділений мінно-подривний батальйон і заключений. Секретна яка-то відка там мала тут ту уранову рудбу, то ми подривали, а вони зривали. Завезли в літні форми, 45 градусів мороз. І 120 кілометрів, ще ж тоді яка техніка була, полуторка, то там де на собі ото, винтовка, противогаз, ото, пустіль витрясена, там матрас водів. І пішли. Палатки, поставили палатки рітину. Представляєш? Як то кажуть. На морозі ти? Палатки, так? Да? Так, да, брезентові. Вода, як то кажуть, чуть не на дворі, тільки що на голову сніг не йде. А потім вже оборудували ті палатки, поставили по дві буржуйки, поставили свою столову, пікарню, а то ж було 120 кілометрів поїде, та полуторка нещасна по хліб. Застряне в дорозі. 2-3 дні нема нічого там, якого сухаря дадуть. Ой, не дай Бог таке життя теж.